Тепло, гарно і недорого. В очікуванні одразу на потрійний ефект жителі ракетного урочища. Тут у поточному році розпочато комплексну термосанацію дошкільного навчального закладу номер 87. Щойно було прийнято програму «Теплий Миколаїв», як департамент енергетики приступив до вивчення ситуації з ефективністю використання енергоресурсів та коштів в соціальній сфері. За наслідками аудиту було відібрано 30 об'єктів, де необхідно було терміново виправляти ситуацію через катастрофічні тепловтрати. 87-й дитсадок потрапив у першу чергу. Построен был он из кирпича еще завода, который работал здесь в ракетном урочище, поэтому время не жалеет ничто и никого, и уже кирпич со временем просто начал рассыпаться. На сегодняшний день мы видим, что подрядчик исполнил выполнение проекта в части замены окон на энергоэффективные, то есть были установлены обычные металлопластиковые и были установлены еще деревянные, которые были с советских времен здесь. Сегодня установлены энергоэффективные окна, сегодня утеплен фасад, и сегодня начаты работы по консервации в зимний период для того, чтобы сохранить установленные конструкции и установленные материалы до начала строительного сезона 2019 года. Попри те, що через погодні умови роботи доведеться законсервувати десь на середині процесу, дитячому садочку вже відзначають позитивні зміни. Всередині приміщення стало значно комфортніше, а це одна з головних складових правильно проведених енергоефективних робіт. І діти, и сотрудники, и родители приходят, это ощутимо. Детки уже больше раздеты. Знаете, как в последнее время дети все кутаются, штанишечки родители одевают, и колготки теплые. То сейчас уже это заметно, что дети уже начинают в шортиках ходить, еще с ножками, не в гольфиках, в колготках, но уже в шортиках. Уже свитера теплые снимаются, одевается какая-то жилеточка, какой-то там блузочка или у мальчика рубашечка более облегченная. Ну, безусловно. Безумовно, відчує ефект від комплексної енергомодернізації міська скарбниця, з якої щороку лише на оплату енергоносіїв виділяється понад 120 мільйонів гривень. У поточному році такі роботи проводилися у трьох навчальних закладах. В одному, 60-й школі, вони повністю завершені. У 2019-му ж департамент енергетики планує більш масштабний підхід, аби одночасно охопити щонайменше десяток проєктів не лише на базі шкіл та дитсадків, а й інших об'єктів соціальної сфери. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву».